Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У цьому випуску дивіться про таке. Пляма від нафтопродуктів на Тернопільському ставі збільшилась. Байкери з різних областей України та з-за кордону приїхали до Тернополя під час мотокросу «Україна єдина». Підготовку до першого у Тернополі літературно-мистецького конкурсу «Тернослов» розпочали у центральних бібліотеках міста. Пляма від нафтопродуктів на Тернопільському ставі збільшується, про це нам повідомив начальник екоінспекції Едуард Ференц. Зараз на своїх екранах ви бачите відео, яке відзняте 23 липня працівниками Держекоінспекції Тернопільської області. Державна екологічна інспекція виїжджала на місце події, відібрали проби води, хоча так візуально видно, що це є забруднення. Порахували збитки, вони, як кажуть, ми порахували на площі 1000 метрів квадратних, така була полосочка довжиною 100 метрів і шириною 1 метр. За це сама методика, яка передбачає нарахування збитків, дозволила нарахувати збитки аж на 11 гривень, це дуже мало. Оце фактично, ми бачили тільки пленочку, яка поверху була, іншого встановити ми не встановили, але ми оформили матеріали і направили їх до міського відділу поліції для того, щоб знайшли винних. Вчора були дощі і опитування свідків, і питалися директора спортивної бази. Вони говорять, що раніше того не було, а зараз вже бачать і можуть констатувати, що із труби з дощової каналізації оці всі нафтопродукти попадають в Тернопільський став. А дощова каналізація, вона йде, фактично йде одна із вулиці Бродівської, там можуть потрапляти, там і підключені житлові масиви, і промислова зона, і десь, можливо, попадають і дощові стоки від РЕВ-депо. Це відео відзняте 16 липня. Тоді директор Тернопільської водоспортивної бази Олексій Нижегородов повідомив про плями на Тернопільському ставі. Того ж дня начальник екоінспекції Едуард Ференц зазначив, що його фахівці взяли проби води зі ставу на аналіз і видали припис комунальному підприємству об'єднання парків локалізувати і прибрати пляму. За словами Едуарда Ференца, він звернувся до керівника міського управління житлово-комунального господарства, екології та благоустрою Олега Соколовського, запропонував створити комісію за участі фахівців і виявити джерела забруднення ставу. Вже неодноразово в Тернопільській міській раді ми надсилали приписи, щоб ті всі дощові каналізації, щоб вони взяли на баланс, виявили власника, знали, хто саме скидає ті дощові каналізації і самі здійснювали за ними контроль. Це мало би здійснювати якесь комунальне підприємство Тернопільської міської ради. І взагалі дощові стоки, які йдуть, це є 4 скиди зі сторони парку Шевченка, це 4 скиди дощових стоків, взагалі не мають без очистки потрапляти в Тернопільський став. Тому що це все, що декларують, що якась розроблена програма, не якась, розроблена програма очистки Тернопільського ставу, будуть запущені там водорослі, фонтани, мікроорганізми, вона ні до чого не приведе, поки ми не забезпечимо або відведемо всі дощові стоки від Тернопільського ставу, або забезпечимо його очистку. Тобто поставимо якісь локальні очисні споруди. Впродовж дня поспілкуватися із начальником управління житлово-комунального господарства Олегом Соколовським ми не змогли. За словами керівника прес-служби міської ради Мар'яни Зварич, він був зайнятий на нарадах. Наші кореспонденти зустріли чиновника біля ставу. Ми вже були тут два рази, ми прослідковували ці речі. На даний час хочемо ще комісійно вивчити дане питання. Зараз цим впритул займається як поліція, так і муніципальна поліція, до речі. Вишукують, де би це може бути. На даний час наше завдання – пройтись повністю по дощовому колектору, який починається приблизно з промислової зони на Бродівській. І от ми пройдемо повністю по всьому маршруту, є ряд у нас бачень, звідки це може бути. Відкриваємо всюди люки, де тільки можна, переглянемо, бо сліди мають бути забруднені. Тим
часом відходи виробництва Заробинецького спиртзаводу забруднюють річку Гнізна органічними речовинами. Від цього у водоймі гине риба. Як нам повідомив начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференс, це підтвердили результати досліджень води у річці. Можемо констатувати, що ті відходи, якими поливалася земля, вони дійсно з дощом попадали в річку. І відбувається забруднення органічними речовинами річки Гнізна. Там з потічка в річку Гнізна. То ми говоримо, ми посадових осіб до себе будемо викликати, будемо їх притягувати до адміністративної відповідальності, будемо давати припис, щоб більше таких випадків не було. Це вже фактично остатки, ті, що змивалися дощом. Це не є якісь небезпечні забруднюючі речовини, це просто органічні речовини, які попадають в воду і які забирають у воду. Кисень. Як забирають у воді кисень, це стає причиною того, що риба задихається і спливає наверх. Стосовно ґрунту, то результати аналізів будуть трошки пізніше, після того ми будемо приймати відповідні рішення. Зазначу, 11 липня ми повідомляли про те, що Заробинецький спиртзавод вивозить відходи виробництва на землі Новиківської сільської ради Збираського району. Начальник Держекоінспекції області Едуард Ференс тоді нам повідомив, що ці відходи можуть забруднювати річку Гнізна і що його служба взяла воду на аналізи і зразки ґрунту. Наша знімальна група тоді побувала у двох селах Збараського району, де протікає ця річка. Зараз ви бачите кадри за 11 липня цього року. На долину. Стікало меліоративно. Також наші журналісти поспілкувалися з головою Новиківської сільської ради і представниками спиртозаводу. Заступник директора Ігор Голяс пояснив, підприємство вивозить відходи лише відповідно до укладених угод. То є заключення, певні висновки, зроблені інститутів, що воно не є шкідливе. Це перше. Друге, ми маємо заключені договори з власниками тих площ, на які ми вивозимо. Байкерський мотопробіг «Україна єдина» сьогодні відбувся у Тернополі. 14 байкерів із Тернополя, Львова, Дніпра, Києва, Івано-Франківська та білоруського міста Брест впродовж 30 хвилин перебували на театральному майдані міста і знову вирушили у дорогу. Стартував пробіг в Ужгороді, фініш запланували на острові Хортиця. Байкерський мотопробіг проводять другий рік поспіль, розповідає учасник акції Андрій Довгалюк. Минулого року був перший раз пробний, ну і вже другий рік підряд катаємося нормально. Це не політика, це ж не політика. Це просто мотопробіг за єдність держави. Тут все просто, політики я тут не бачу. Дозволили проїхати? Як вже там? Хто гуляє? Всіх об'єднує одна ціль. Всіх об'єднує одна ціль. Щоб не було війни. Щоб ми були, як і раніше, цілісною країною. З тими територіями, які в нас забрали. Ми їх повернемо. І показати всій країні, що ми є патріоти. Ми проїдемо через всю країну, об'єднуючи всіх, незважаючи на релігію, які населяють цю країну і хто якою мовою говорить. Ми повністю аполітичні. Ми не ведемося на ці всі рухи, які роблять політики. Ми вважаємо, коли ми разом, ми переможемо. Костянтин Фірсов – білоруський байкер з міста Брест. Проживає в Ужгороді. Пробіг для мене в першу чергу, як би, це взагалі. Пробіг для мене – це спілкування з людьми, відкриття для себе нових міст. І, в принципі, є що подивитися в Україні і ті міста, де я ще не був. Бо, по суті, далі Києва – Маріуполь. В Донецьку також давно був. Ще до того цирку, який відбувається сьогодні. Після цього вже ніяк не вийшло. В Запоріжжі, Дніпрі також не був. Ну, поки їду. В принципі, теж не був. Ну, якби їду, поки їду. Метою акції є показати, що Україна є єдина. Тобто це є мотопробіг, який починається від Ужгорода і закінчує, ну і фіналом буде підняття стягу на острові Хортиця, символ козацької слави. Кожна область, кожне місто, вони якби долучаються до цієї акції і показують свою підтримку даного заходу. З Тернополя мотоколона з 14 байкерів вирушила до Хмельницького. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини.
Сьогодні патрульні були у рейді з перевірки справності автобусів. Порушень не виявили. З ними у рейді побувала і наша знімальна група. На вулиці Лесі Українки водій не вімкнув покажчик повороту. Порушення правил дорожнього руху дає патрульним право зупинити його, зробити зауваження та перевірити справність маршрутки. Зараз патрульні перевіряють технічний стан цього транспортного засобу, зокрема наявність та справність аварійних виходів, правильне розташування місць для сидіння, а також дозвільні документи. Поки патрульні оглядають справність маршрутки, ми спілкуємося з водієм. Як ви ставитеся до таких перевірок технічного стану маршрутки? Що найпозитивніше? Технічний стан відповідає для безпечного перевезення пасажирів. Щоразу, щовечора після заїзду в гараж, технічний стан автомобіля перевіряється черговими механіками. Кожного тижня відбувається чергове ТО. Кожного тижня, раз в тиждень відбувається чергове ТО, на якому перевіряється стан, і всі невідповідності і недоліки ремонтуються новими запчастинами. Пасажири на рейдову перевірку реагують по-різному. Їжджу роками з цим шофером. Роками. Дуже ввічливий шофер і дуже гарний. Розумієте? Маршрутка, яка є, розумієте? Яка є, того не зміниш. Для всіх українців має значення, але маршрутки такі весь час, так що це не, для нас не новина. Двері відкриваються, закриваються, і то слава Богу. Після огляду маршрутки Тетяна Зведенюк констатує, недоліків технічного стану цього транспортного засобу не виявили. Але такі профілактичні заходи вважає ефективними. Водії добре реагують, коли ми перевіряємо технічний стан маршруток. В загальному за сьогоднішній день не було виявлено недоліків по технічному стану. Пасажири реагують по-різному, бувають, бунтують, роблять нам зауваження, що ми затримуємо і відбираємо в них їхній вільний час. Ну, я їх розумію, але це також наша робота, це перш за все їхня є безпека. Ми працюємо для того, щоб забезпечити в першу чергу безпеку пасажирів, спілкуємося з водіями щодо дотримання ними правил дорожнього руху, оскільки вони перевозять даних людей. Під час рейду, який тривав годину, несправних маршруток не виявили. Начальник обласного управління Укртрансбезпеки вважає, покращити якість та безпеку маршрутних перевезень можна, скасувавши мораторій на перевірки. По сьогоднішній день діє мораторій, який забороняє перевірку суб'єктів господарювання по місцю їхнього розташування, ми не можемо здійснити повний комплекс перевірки. Тобто, з нашого зору випадає технічна підготовка транспортного засобу до роботи. Перевірка водія. Здійснюється ця перевірка медпрацівником чи не здійснюється? Здійснюється на підприємстві навчання, інструктажі відповідні, чи є на підприємстві водії повинні час від часу проходити стажування. Якщо водій довший час не працював, йому обов'язково пройти стажування. На жаль, на сьогоднішній день це все випало з поля нашого зору. Як нашого, так і патрульної поліції, інших органів національної поліції. Ми не маємо права зайти на територію. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. З початку року на справність працівники Укртрансбезпеки в області перевірили 2 тисячі автобусів. Виявили 700 порушень при здійсненні пасажирських перевезень цими транспортними засобами. Про це нам повідомив начальник Тернопільського управління Укртрансбезпеки Ігор Табака. Він також сказав, що загальна сума штрафних санкцій склала майже 700 тисяч гривень. У Тернополі вперше стартує літературно-мистецький конкурс «Тернослов». До 1 вересня триває прийом робіт учасників від 5 до 17 років. Як у центральних бібліотеках для дітей та молоді міста готуються до участі, бачила наша кореспондентка Марія Котенко. У центральній бібліотеці для дітей номер 5-8 майбутніх учасників Тернослова радяться, спілкуються та отримують консультацію щодо конкурсу. Діти із номінаціями визначились, залишилось викласти ідеї на папері. Тут я хочу розповісти про казки. Казкою, як кіт допоміг дівчинці, він говорив і захищав її.
І коли щось станеться, то кіт захистить її. Я буду малювати з іншими трішки ідеями, тому що в мене своя фантазія. Я намалюю зірочка і зайчика, і вони будуть, і вони разом підуть до того шкала-бацила і врятують свого однокласника. Я придумала свою казку. Вона про собачку, яка вміла говорити. Її хазяїн був, ну, він дуже любив читати, і вона завжди, коли він читав вслух, і вона, він багато читав, і вона від нього навчалася читати. І він, він став дуже відомим читачем, і він пішов на олімпіаду по читанню. І взяв з собою ту собачку. І він читав, але його щось дуже сильно заболіло, і та собачка стояла біля нього, і вона не забоялася, і продовжила читати. І всі побачили, що вона так гарно вміє читати, і вона стала відомою на весь світ, і стала першою собачкою, яка вміла читати. Учасники готують роботи у номінаціях – комікс, проза, поезія, сценарій, ідея, живопис, графіка. Як правильно вести сюжет і писати кінцівки, розповідає тернопільська казкарка та співорганізатор конкурсу Ірина Мацко. Тут основне, щоб вони відчули підтримку, що їх підтримують в бібліотеках, що вони можуть звернутися, принести ці роботи, що вони можуть прийти на таку зустріч і можуть поділитися тим, що от я пишу, але ну, там, не зовсім можливо знаю, як далі повести сюжет, як там закінчити. Тоді можна прийти і порадитися. Тобто це такі не те, що зустрічі навчальні, а такі, щоб їм трошки допомогти і дати такої впевненості в собі. Підтримати дітей, молодь в тому, щоб вони не тільки творили, бо всі діти творчі, а щоб вони могли себе показати, щоб вони могли це десь оприлюднити, тому що не завжди вони це мають куди показати, не мають куди от себе реалізувати і отримати якісь результати за це. А тим часом роботи на конкурс продовжують приймати бібліотеки міської центральної бібліотечної системи. На 24 липня уже надіслали свої твори 20 учасників. З 1 по 15 вересня журі визначить по 5 учасників у кожній номінації. Експерти конкурсу відберуть із них 3 фіналістів, які будуть змагатися у заключному турі грі за звання переможця конкурсу. А це відбуватиметься 30 вересня. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини. І далі до новин спорту. Тернопільська команда віндсерфінгістів повернулась із Києва, де проходили змагання на Кубок України в олімпійських класах яхт з вітрильного спорту. Олександр Тугарів на цих змаганнях посів 1-е місце. Олександр Тугарів, майстер спорту міжнародного класу, учасник Олімпійських ігор 2016 року в Ріо-де-Жанейро, завоював цей кубок, перемігши всіх своїх суперників. Переміг, ну, не так, щоб легко, але без жодного програшу. З 9 перегонів він приходив першим в 9. Тобто він виграв усі перегони. Другим і третім були хлопці з Миколаєва та Дніпра, а 4-те місце посів також студент ТНЕУ Мар'ян Воловець. І на завершення про погоду. До кінця доби на Тернопільщині можливі дощі, подекуди грози і град. Температура повітря до кінця дня знизиться до 20 градусів вище нуля. А якими будуть погодні умови до кінця тижня, розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Найближчі дні погодні умови області будуть доволі таки нестійкими. 25 липня буде хмарно та з проясненнями. Вночі місцями, вдень по всій території короткочасні грозові дощі. Вітер північного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 13-18 градусів тепла. День 22-27. 26 числа хмарна погода з проясненнями. Вночі без істотних опадів. Вдень короткочасні дощі та грози. Вітер північно-східний. 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла. В день стовпчики покажуть нам 24-29.
На 27 та 28 липня місцями по області пройдуть короткочасні грозові дощі, лише вночі 28 липня буде без опадів. Температурні показники – вночі 14-19 градусів, вдень 26-31 градус тепла. І на цьому у мене все. У студії «Теми дня» вже є ведуча Лариса Михайська. Ларисо, вітаю вас, про що сьогодні говоритимете в ефірі. Вітаю, Анастасія. Життя після інтернату. Такою буде тема нашої сьогоднішньої розмови. Уже за кілька хвилин детальніше поговоримо про те, як дітям, котрі виросли у дитбудинках, адаптуватися до самостійного життя. Анастасія. А я чекатиму вас у цій студії зі свіжим інформаційним випуском о 20:40. Дочекайтеся.